Вітаю вас, 15 у Києві. Час новин далі. До вашої уваги. Вночі Росія запустила по Україні 38 шахедів. Як доповідає командування повітряних сил, ударні безпілотники летіли з тимчасово окупованого Криму та російського Приморсько-Ахтарська. Наша протиповітряна оборона збила 25 дронів в небі над Одещиною, Херсонщиною, Миколаївщиною, Київщиною і Сумською, Житомирською та Черкаською областями. І ще 3 шахеди зникли з радарів після того, як опинилися у повітряному просторі Румунії. У Румунії виявили залишки російського шахеда. Це підтвердила алюмініця «Одобеск», очільниця румунського МЗС. Уламки знайшли у повіті Тульча біля селища Плауру. Це бік Дунаю від українського міста Ізмаїл. Пошукові роботи у потенційній зоні ураження тривають. Загалом досліджують 3 райони. Запевняють, що всі вони поза межами населених пунктів і важливих інфраструктурних об'єктів. Скільки саме шахедів залетіло до Румунії, у відомстві не кажуть. Атаку натомість прокоментували у повітря силах Збройних сил України. І за їх даними, румунський кордон перетнуло 3 російські безпілотники. З Дунаю до України вони не повернулися. Слід ворожих шахедів після перетину кордону локаційно був втрачений. Нідерланди і Данія поставлять партію танків «Леопард-2-4» до України, повідомляють про це у прес-службі нідерландського Міноборони. Панцерники Київ отримає до кінця літа. Це вживані бронемашини, але для України вони пройшли ретельний ремонт та модернізацію. Зараз завершують контрольні випробовування. Полагоджені «Леопарди» тестують на відповідність бойовим стандартам. Повністю готові до відправки вже 12 панцерників. Щойно перевірять решту, то одразу передадуть на баланс Збройних сил України. Російські війська стануть в оборону через місяць-півтора, і за цей час треба посилити українські підрозділи. На цьому в інтерв'ю «Укрінформа» зауважив командувач Національної гвардії України Олександр Півненко. Окупанти зазнають втрат, і невдовзі вони не зможуть підтримувати наступ на багатьох напрямках. Олександр Півненко зазначає, що варто проаналізувати зміни на полі бою, адаптуватися до них і запровадити кращі моделі управління. Командувач Нацгвардії переконаний, що стрімкий розвиток є запорукою першості. Найважливіше – це купівля озброєння і техніки, власне військове виробництво і розвиток навчальних центрів для бійців. Без світла і частково без газу росіяни цієї ночі спостерігали в небі над Курською областю зграї дронів. Офіційні ресурси окупантів поспішали розповісти про знищення всього, що летіло до них. Але в цифрах забрехалися. Місцеві жителі у соцмережах одразу сказали, що атака була на підстанцію. Куди прилетіло і як змінюється тактика застосування дронів, розкаже Олена Рибінська. Зустрічали просто біля вікон. Мешканці російського Курська напередодні ввечері спостерігали дивне природне явище – бумеранг. Точніше, вибуховий бумеранг, який повертається до росіян. Бо цієї ночі зграя безпілотників атакувала, ймовірно, електропідстанцію. Про це одразу в соцмережах розповіли самі росіяни. Ще й відео про це опублікували. Владні курські соцмережі сказали, дрони збивають, усе під контролем. Але чомусь потім тамтешня мерія додала, що на деяких вулицях світла немає, також пошкоджена газова труба. Російські Міноборони сказали, збили 18 дронів над Курською областю. На ранок цифра чомусь зменшилася до 4. Українські фахівці зауважують, тактика ударів по Росії постійно змінюється і ретельно вивчається. Намагаємося розширити і зону ураження, і зону самих об'єктів, тобто там вже були не тільки там останнім часом НПЗ, а й енергетична інфраструктура, хай теж посидять без світла, бо вони на це заслужили як ніхто. Безпілотники, як і в повітрі, так і на воді, це одна з наших особливостей, в якій ми можемо працювати, зокрема, без вказання дозволів, куди, що, де можна бити, і це от та сама ніша, яку необхідно опрацьовувати, розвивати і покращувати. Російське Міноборони додало, нібито також збили БПЛА в небі над Білгородською областю і у морі поблизу Криму. Аналітики додають, росіяни повинні відчувати наслідки війни, яку вони розпочали на чужій території. Удари, зокрема по НПЗ,
там іншій інфраструктурі, командних пунктах. Це удар на перспективу, які можна десь помітити трошки швидше, десь можна помітити трохи згодом, тобто на перспективу майбутньому. І це ті ураження, які в певній мірі виводять з того звичайного стану і ладу, який там впливає на економіку, впливає на зону бойових дій там з постачанням, впливає нарешті на які те ж саме енергетична інфраструктура, тобто світло, які мають відчути на собі, що таке відповідь на їх агресію, на їх дії, до чого вони саме призводять, і що і як через їх дії страждають інші люди. Вони мають це все відчувати на собі і навіть більше, тому тут дуже багато різних аспектів, які в тій чи іншій мірі працюють, тому це необхідно нанесення цих уражень. Поки що дозволів для України від партнерів гатити по військових об'єктах окупантів в Росії немає. Довгі руки дронів будуть не просто досягати важливих точок росіян, а й дошкульно завдавати збитків. Олена Рибінська, «5 канал». Російський гелікоптер Мі-28 розбився в Калузькій області. Екіпаж не вижив, повідомили у ворожому Міноборони. Попередня причина – авіатрощі, технічна несправність. Борт упав у лісовому масиві, серйозних руйнувань на землі не спричинив. До місця інциденту доправили спеціальну військову комісію. Вона розпочала огляд місцевості, гелікоптер виконував плановий політ. Понад 570 тисяч окупантів примусово демобілізували Збройні сили України, повідомляє про це Генеральний штаб. За добу дані по втратам такі – 1230 окупантів. По техніці знищено 11 ворожих танків. Також майже 30 бойових броньованих машин. По українським військовим вдалося утилізувати 45 ворожих артилерійських систем і 2 засоби протиповітряної оборони. По небу втрати такі – 66 ворожих безпілотників, автопарк. Тут втрати 79 машин і автоцистерн і 11 одиниць спецтехніки. Ворожі безпілотники атакували Антонівку на Херсонщині. Травмовано чоловіка, який розвозив гуманітарну допомогу. Ще 2 мешканців поранені. У Садовому ушпиталили літнього чоловіка з вибуховою травмою, контузією та уламковим пораненням. У Кіндійці загинув цивільний. За даними військової адміністрації, минулої доби в області загинула ще одна людина, а 6 поранені. Били окупанти по багатоповерхівках, приватних будинках, складах і газогонах. На Харківщині 2 людей постраждали внаслідок атаки окупантів по руській Лозовій. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Також внаслідок ранкових обстрілів постраждало 10 людей. Пошкоджено 6 приватних будинків і 5 повністю зруйновані. Горіли 4 автомобілі і гараж. Нагадаємо, що внаслідок атаки 24 липня по місту Лозова на Харківщині загинули 3 людей і ще 6 отримали поранення. Ворог атакував Донецьку область, і через це 2 людини отримали поранення, повідомив про це голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. У Покровському районі пошкоджено багатоповерхівку. В Краматорському понівечено 10 будинків, 2 автівки та інфраструктурні об'єкти. У Миколаївці окупанти поранили людину. У Бахмутському районі ворог пошкодив майже 10 приватних будинків і багатоповерхівку. Біля Часового Яру поранено цивільного. 2 людей постраждали на Одещині через атаку окупантів, інформує обласна військова адміністрація. Росіяни скерували ударні безпілотники на Ізмаїльський район. Одна з адмінбудівель зайнялася і зараз частково зруйнована. Також через падіння уламків понівечено приватний будинок. В Києві та області ніхто не постраждав через нічну атаку шахедами, повідомив про це очільник обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Уламки впали в 3 районах області. Вони зруйнували 3 приватні будинки, гараж, адміністрацію садового товариства та автомобіль. Також падіння уламків спричинило займання сухої трави. Пожежу ліквідовано, оперативні групи фіксують та ліквідовують наслідки. Прикордонники евакуювали 4 цивільних із околиць Вовчанська. Вони звернулися за допомогою до військових. Не виїжджали раніше, бо нема куди, кажуть. Детальніше у сюжеті від Державної прикордонної служби. Там сумці, все. Все є, не переживай. Ми знаходимося на Харківському напрямку, тримаємо оборону.
біля околиці Вовчанська. Нещодавно у нас пройшла ситуація, коли ми провели операцію по евакуації місцевого населення. Ми знаходилися на своїй точці, вона називається перша точка, в бліндажі. Ми вийшли з побратимом включити генератор, так як у нас є Starlink там. І мій побратим почув, що біля нас є будинок, він вже розбитий, але він почув, що там якесь, як хтось ходить, шародить. Я думаю, давай заведемо генератор зараз. Я думаю, якщо хтось почує, то він прийде. До нас прийшли люди цивільні. Це було дві жінки, приблизно років 40-45. І одна старша жіночка, така вже, як сказати, на куштурику. І чоловік. Вони попросили допомоги, щоб їх вивезти звідти. Вони вже там знаходяться дуже довго. Постійні обстріли, їм прилітало, як сказати, на подвір'я, і в хату прилітали, вони вже там просто не мали де жити. Вони з собою набрали чуть-чуть їжі, аби не знали, вони ж не знали, наскільки, коли їх швидко виведуть і скільки їм треба буде там чекати. Ми вводили їх вечором, щоб було по-сірому, щоб нас не сікли, щоб не бачили, що твориться. Виводили, йшли трохи довго, тому що бабушка стара, їй важко йти, важко рухатися було. Фрозен її, як сказати, попід руку проводжав, а я їхні речі переносив. Пощастило те, що не було ні обстрілу, ні нічого. Навіть що і прилетали пташки. Ми не знали, чи це свої, не свої. Здається, якщо вони не стріляли, то це були свої. Це нам дуже пощастило, що ми змогли їх з легкістю вивезти. А скільки ногу? Скільки назад, бабусь тепер. Все, не погнали. В їхніх словах це просто вони не мають куди виїжджати. Не мають. Хто має можливість, там, хто має рідних десь по Україні, в різних областях, що вони мають куди приїхати, а ці люди не мали куди просто вийти. Вони там знаходилися, це в них було останнє, що не було. Це їхнє житло, все. Дуже важко їх евакуювати, так як постійно йдуть мінометні обстріли та багато скидів кабів та касетних авіабомб. У житло залітають просто касетні каби, залітають ці шарики, які мінують. І як щойно стало відомо, у Дніпрі затримали підозрюваного в убивстві мовознавиці Ірини Фаріон. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський на своїй сторінці у Телеграмі. Далі цитата президента. «Щойно міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко доповів мені про затримання в Дніпрі підозрюваного у скоєнні вбивства Ірини Фаріон. Операція із затримання була дуже непростою». Кінець цитати президента. А більше деталей поки немає, хіба що затриманому 18 років. Це теж зазначив президент. Стежимо за цією подією, будуть нові дані, будемо вам повідомляти. А до іншої теми. Влаштовували диверсії в країнах Європи. Національна поліція та СБУ затримали агентів російських спецслужб, які організовували пожежі на території Євросоюзу. Фігуранти вербували проросійські налаштованих осіб в Україні, відправляли їх до Європи для виконання диверсії за гроші. Основним критерієм для відбору виконавців було українське громадянство. Як силовики вийшли на слід агентів Кремля і яка ціль таких підпалів, розбиралась Марта Шикула. Дивні і зовсім непобутові пожежі в країнах Європи систематично відбувалися впродовж останніх кількох місяців. Горіло у Польщі, Латвії та Литві. Влада країн натякала, що це справа рук Кремля. Версію підтвердила і розвідка Сполучених Штатів. Мовляв, Росія активізувалася, щоб нашкодити Україні навіть за її межами. Щоб влаштувати диверсію, російські спецслужби знайшли своїх прихильників в Україні. Основними цілями ворога були торгові центри, автозаправні станції, аптеки та ринки в Україні, Польщі та країнах Балтії. До складу злочинної групи входило 19 осіб, які були розосереджені по місцях проживання в Івано-Франківській, Дніпропетровській, Полтавській областях, а також у Запоріжжі. Маючи безпосередній контакт із співробітниками російських спецслужб, вербувальники на постійній основі отримували замовлення від своїх кураторів. Також злочинна
група мала свою ієрархічну структуру, де кожен з учасників виконував свою роль. Для виконання завдань агенти ФСБ шукали проросійських налаштованих осіб. Виконавець обов'язково мав бути українцем, щоб у випадку затримання його в Європі дискредитувати нашу державу. За задумом російських спецслужб, підпали центрів надання допомоги українцям або об'єктів поблизу критичної інфраструктури повинні були дестабілізувати внутрішню ситуацію в обраних країнах, розпалити міжнаціональну ворожнечу та спровокувати масові заворушення на місцях. У нас вибирають об'єкт, скидають контакт, який там за поребриком. За кордоном вони оцінюють, кажуть, скільки. Тут мета в тому, щоб завдати шкоду підприємству. Та людина, якій це цікаво, це уряд. Тому уявляєш, які люди можуть платити такі гроші, і вони їх платять хоч 10 разів. От ти зроби 10, вони тобі одразу заплатять. Після ретельної підготовки виконавців агенти ФСБ відправляли їх до країн Євросоюзу. Після визначення об'єкта для майбутнього підпалу зловмисники виготовляли для залучених агентів підроблені документи офіційного зразка для можливості безперешкодного виїзду за кордон. Також відкривали банківські рахунки на підставних осіб для забезпечення незаконних фінансових операцій фігурантів. Зокрема, придбання пального та інших засобів для виконання замовлення. Опинившись у місці, де був запланований злочин, палі приступали до ретельного продумування плану втілення підпалу. Заздалегідь переносили туди ємності з рідиною та ховали, навіть закопували, тому що зараз багато не перенесеш і в певний час через шланг заливали туди якнайбільше. Навіть якщо його загасять, то це велика шкода складу. Виконавці отримували зарплату частинами. Перший аванс арешту після виконаного завдання. Ба більше, щоб отримати всю суму, інформація про підпал мала з'явитися на шпальтах місцевих ЗМІ. Все, Національна поліція України, відчиніть двері, відійдіть на центр кімнати, інакше двері буде зломано. Злочинну групу викрили працівники поліції та СБУ. Спецоперації відбулися у 6 областях України. Силовики провели 40 обшуків та затримали агентів ФСБ. За держзраду їм загрожує довічне позбавлення волі. Марта Шикула, 5 канал. Начальнику Київського метрополітену призначили цілодобовий домашній арешт. Він звинувачується у службовій недбалості, що призвела до тяжких наслідків, повідомили у міській прокуратурі. Йому заборонено спілкуватися зі свідками та іншими підозрюваними. Також він має здати на зберігання свій закордонний паспорт. Підозри повідомили іншим топ-посадовцям Київського метрополітену. Встановили, що неналежне виконання обов'язків привело до розгерметизації тунелю і підтоплення 6 станцій метро від Либицької до Теремків, які закриті зараз на ремонт. Через це бюджет Києва зазнав збитків на понад 130 мільйонів гривень. Метрополітен не отримав доходу у 26 мільйонів. Сума збитків ще не остаточні, бо ремонт тунелів триває досі. Також слідство збирає докази щодо інших посадовців КМДА та Київського метрополітену. Час для молодих. Президент США Джо Байден пояснив, чому вирішив зняти свою кандидатуру з виборів і з промовою звернувся до нації. Її спочатку довелося відкласти через самоізоляцію Байдена і ковід. Однак, можливо, не лише через це. Про тиск партії і соратників. Президент у зверненні не говорив, але про це активно пишуть медіа. У партії розгорілась справжня боротьба за номінацію. Камала Гарріс вже офіційно заявила про готовність стати кандидатом від демократів. Про те, як Джо Байден прощався з шансом переобратися на другий термін. І що говорять його опоненти, розкаже Антон Кучеренко. В офісних костюмах та строгих сукнях, рівними рядами або окремими кубками. Чиновники президентської адміністрації прямують до Білого дому. Там їх зачекався бадьорий Джо Байден. Президент одужав після коронавірусу та звернувся до нації. Його промову чекали одразу після офіційного виходу з президентської гонки. Але відповідь чому, Байден дав лише цієї ночі. В останні тижні мені стало зрозуміло, що об'єднати партію є критично важливою справою. Я вважаю, що мій послужний список на посаді президента, моє лідерство у світі та бачення майбутнього Америки – все це заслуговує на другий термін. Але ніщо не може стати на шляху порятунку нашої демократії, зокрема й особисті амбіції. Тому я вирішив, що найкращий шлях – це передати смолоскип новому поколінню. Під новим поколінням Байден має на увазі 59-річну Камалу Гарріс, свою праву руку та найбільш імовірну наступницю. Віце-президентка лідирує серед демократів у боротьбі за номінацію.
Уже за кілька місяців американський народ обиратиме курс майбутнього для США. Я зробив свій вибір та висловив власне бачення. Хотів би подякувати нашій чудовій віце-президентці Камалі Гарріс. Вона досвідчена, сувора та здібна. Була неймовірним супутником для мене і лідером для нашої країни. Тепер вибір за американським народом. Байден готовий був йти на перевибори. Американські медіа наголошують, що це була справа принципу. Здолати Дональда Трампа для президента стало особистою місією. Саме його він не раз називав загрозою для демократії. Зрештою, був змушений зійти з дистанції. Американцям доведеться обирати між просуванням вперед чи рухом назад, між надією і ненавистю, та між єдністю та розколом. Ми повинні вирішити, чи віримо все ще у чесність, порядність, повагу, свободу, справедливість та демократію. Голос з Мар-а-Лаго не забарився. На прощальну промову Байдена Дональд Трамп відреагував у своєму стилі. Промова скрюченого Джо Байдена з овального кабінету була ледь зрозумілою, а до того ж такою поганою. ЗМІ аналізують президентські промови надзвичайно ретельно. Навіть найдрібніші помилки одразу тиражуються у соцмережах. Іноді обмовки цілком очевидні. Останнім часом Байден часто плутав слова та імена. Але прощальне звернення вийшло майже бездоганним. Джо Байден ніколи не був особливо сильним оратором. Йому довелося долати заїкання та працювати над цим постійно. У цій промові, здається, він зашпортався лише один раз. Хист Байдена – це діалог сам на сам. Принаймні так кажуть у колі його наближених. У такому форматі він почуває себе впевнено та рішуче. Архівні кадри – тому найкращий доказ. Байден вірив у свою перемогу над Трампом, як ніхто інший. У промові президент не пояснив, чому саме вийшов з гонки. Медіа доводиться шукати причини самостійно. Видання пишуть про тиск всередині партії. Буцімто Байден став розмінною монетою у боротьбі кількох політичних кланів. А провальні дебати та зростання антирейтингу лише поставили фінальну крапку. Як ви знаєте, три дні тому ми офіційно здолали найгіршого президента в історії нашої країни – скрюченого Джо Байдена. Він пішов у відставку, тому що дуже сильно програвав в опитуваннях. Його результати були жахливими у кожному опитуванні. Програвав усюди, тому він пішов. Це спрацює на прихильників Трампа, але не на тих, хто стежить за статистикою. Джо Байден справді програвав екс-президенту, але жодних жахливих результатів не було. У загальнонаціональних опитуваннях поступався у 2-3%. Це в межах статистичної похибки. Однак маніпулювати цифрами Трамп на цьому не припинив. Тепер у нас нова жертва, яку потрібно перемогти – брехлива Камала Гарріс. Найменш компетентна та найлівіша віцепрезидентка в американській історії. Провели опитування – її визнали найгіршою віцепрезиденткою в історії. Я ніколи не бачив цього опитування, але маємо такі його результати. Камала Гарріс ще не кандидатка, а вже з головою у кампанії. Провела перший мітинг у штаті Вісконсин. Її тактика на виборах – прокурор проти обвинуваченого. Воліє протиставити юридичний досвід кримінальному минулому Дональда Трампа. Перші опитування від Іпсос вже малюють її позитивні результати. У вимірі Сполучених Штатів вона навіть випереджає Трампа – 44% проти 42%. До цих даних варто ставитись обережно, попереджають експерти. Американські вибори – не прямі. Загальний рівень підтримки має відносне значення. Дедалі більш важливі результати у конкретних штатах, насамперед у тих, що коливаються. Антон Кучеренко, П'ятий канал. Повернути надію українським батькам. До Львова приїхав турецький хірург, щоб безкоштовно прооперувати діток із вродженими захворюваннями. Операції проводить спільно з українськими колегами. Під час цього візиту лікар проконсультував 60 пацієнтів. Більше розкаже Анастасія Ярмоловська. Оля Євуш заколисує шестимісячного сина Артемчика. Жінка розповідає, її малюка напередодні прооперували. Хлопчик народився з розчиленої губи. Через це родині довелося пройти чимало випробувань. Ми спочатку їли через зонд, було дуже багато зреагувань, дуже важко було з готуванням. Ми так боялися, тому що він кожне готування, він дуже плакав, цей зонд потрібно було міняти. Потім вже нам порадили, що потрібно тільки пляшечки.
бутилочка, ми так помаленьку-помаленьку навчились. Але мрія батьків здійснилася. Малюку зробили першу пластичну операцію. Йому зголосився допомогти турецький хірург, який регулярно приїздить до Львова та безкоштовно оперує дітей. Операція тривала близько 2 годин, але взагалі, поки ми його побачили, це було 5 годин таких дуже важких. 5 годин ми з чоловіком сиділи під цими операційними дверима, це було дуже важко. Ми вже сьогодні йому з пляшечки повноцінно, він так гарно їсть, все добре. Задоволені? Так, дуже задоволені, ми дуже задоволені результатом. Тим часом на свого синочка з операції чекає Інна Мельничук. Дитина народилася з декількома захворюваннями. Нині іноземний хірург вирізає у кості вроджений рубець тулуба, який дав ускладнення. У нього були ножки перевернуті, у нас клишоногість, нас 3 місяці нас почали гіпсувати. Перетинки, які є, вони йому заважали в тому плані, наприклад, зараз жарко, воно все випріває, дитині больно, дитина плаче. А зараз, як його прооперують, то йому вже не буде набагато легше. Хакан Агір – відомий пластичний хірург з Туреччини. З початку повномасштабного вторгнення він уже 18-й раз приїжджає до Львова з благодійною місією. Безкоштовно допомагає українським діткам і не боїться оперувати найскладніші випадки. Після повномасштабного вторгнення Росії намагаюся приїжджати кожні 2-3 місяці. Основна сфера, у якій ми працюємо, це реконструктивна пластична хірургія ділянки шиї, голови та обличчя. Це також і про навчання та обмін досвідом, адже операції проводяться разом з українськими колегами. Цього разу під час візиту Хакану Агіру вдалося проконсультувати 60 дітей. Хірург запланував провести 20 операцій. Паралельно ділиться своїм досвідом з українськими колегами. Він є беззаперечний лідер і авторитет. Оскільки, ну, наприклад, тільки в Туреччині він зараз має найбільшу, там, скажімо так, зібрану групу пацієнтів, оперовану них з розчиленими піднебіння і вродженими вадами лицевого черепа. Так? Це, тільки тут. Так само він є експертом Європейського товариства, він, власне, входить в той пул, в той невелику кількість людей, яка екзаменує, проводить іспити молодих пластичних хірургів у Європі. Наступний візит Хакан Агір планує восени. Він наголошує, що повернеться ще не раз, бо хоче допомагати українцям. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал. В часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишайтеся з 5-м далі. Побачимося з вами вже о 16:00.